Минуло більше 3 років відтоді, коли всі закарпатські ЗМІ сколихнули новиною. Під час редакційного завдання на знімальну групу та РКМ Студіо скоїли напад. Інцидент стався 7 вересня 2015 року. Тоді місцевий підприємець, екс-депутат Ужгородської міської ради Павло Маєрчик, вдарив по телевізійній камері, коли оператор знімав події навколо сутички щодо права власності на приміщення у центрі Ужгорода. Декілька разів так оператор його знімав, якихось проявів агресії він до нас не проявляв. Він навіть не скаржився, що йому там світло замішає чи створює певний дискомфорт. Він стояв спиною. Ми його знімали, звичайно, зі спини. Потім він повертається, йде в сторону оператора. Він не жмуриться, нічого. І відразу б'є по некамерному світлу. Воно падає, розбивається, і після цього винувачений пішов додому. Ми поїхали в міськвідділ писати заяву. Вже наступного дня, 8 вересня, у слідчому відділі Ужгородського МВУ МВС України в Закарпатській області розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Близько 2 місяців тривало слідство, і потім направили справу до суду. І розглядається посадання. Вже опитали мене, опитали оператора, опитали свідків, поліцейських. Залишилося опитати самого обвинуваченого. Перше судове засідання відбулося 19 січня 2016 року. Однак, як зазначає адвокат, судовий процес штучно затягують. Засідання переносили то через неявку прокурора, то одного із адвокатів сторони захисту. Бували випадки, коли у день розгляду суддя був у нарадчій кімнаті по іншій справі. Наступного разу не з'явився прокурор. Неодноразово розгляд справи переносили через неявку обвинуваченого Павла Маєрчика. На мою думку, для цього все було здійснено з боку адвокатів обвинуваченого Павла Маєрчика. Це було здійснено шляхом перекладання постійного засідань. Або не з'являвся Маєрчик, або не з'являвся один з адвокатів, або не з'являвся другий адвокат, або хворіли, або щось відбувалося. Тут є, звичайно, 2 сторони, десь об'єктивно, десь суб'єктивно. Об'єктивно ми знаємо, що суди дійсно перезавантажувані, це факт. Але є суб'єктивна річ, можливо, десь якісь і штучні затягування, але тут немає у нас чітких доказів. Щодо конкретно останнього засідання, то, наприклад, не прийшла представник прокуратури, не прийшов, і таким чином ми бачимо, що справу, яку вже могли ми розглядати тиждень тому, знову відкладено ще на 2 тижні. Оце, м'яко кажучи, непокоїть, чого прокуратура не може прислати своїх представників, якщо той прокурор, який представляє сторону обвинувачення у суді, був у відрядженні. Умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Однак, за словами адвоката потерпілої сторони, є велика ймовірність, що покарання нападнику все-таки вдасться уникнути. У зв'язку з нормою кодексу, де вказано, що якщо від моменту вчинення злочину до винесення обвинувального вироку визначений певний термін, протягом якого можна притягати до кримінальної відповідальності. На даний момент ситуація така, що цей термін у нас сплив. І ми поки що в суди продовжуємо ходити, далі цю справу розглядаємо, але цілком ймовірно, що на етапі заключного слова підсудного він просто заявить, що терміни притягнення до відповідальності сплили і, можливо, буде негативне для нас рішення суду. За словами адвоката, найближче засідання у справі про напад на знімальну групу М-студіо судді перенесли на 29 грудня. Однак, знову ж таки, відбудеться воно тільки у випадку присутності усіх сторін. Наразі редакція телеканалу вже написала звернення до генерального прокурора Юрія Луценка, а також керівників держави, аби дізнатися, чому в той час, коли всі декларують, що ми живемо у правовій державі, відверто порушують права журналістів. І розгляд елементарної справи, у якій розглядається напад на журналістів під час виконання професійних обов'язків, затягся на 3 роки.